Доброго ранку, 7.30. Ми розпочинаємо інформаційний день. Сьогодні п'ятниця, 25 жовтня. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Чотирьох нетверезих за кермом виявили за ніч патрульні поліцейські. Одного на автодорозі М-12 Стрий-Знам'янка, трьох у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернелевська розповідає, на території обслуговування відомства ніч минула без дорожньо-транспортних пригод. На службу 102 надійшов 71 виклик. Зі слів інспекторки, у більшості випадків містяни скаржилися на порушення тиші, розпивання алкоголю та сімейні сварки. Порушень правил дорожнього руху патрульні за ніч зафіксували 52 випадки. За ніч в Хмельницькому перинатальному центрі народилося 7 дітей – 5 хлопчиків та 2 дівчинки, повідомляє чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Найбільша вага немовляти – 4 кілограми 400 грамів, найменша – 3 кілограми. До 200-річчя музею Меджибіській фортеці відбудуться екскурсії до підземелля в рамках святкування п'ятої гарбузової ночі. Це і буде родзинкою заходу, розповідає директор Державного історико-культурного заповідника Меджибіж Олег Погорілець. За його словами, кожного року програма оновлюється. Цього разу відвідувачів чекають різні локації і майстер-класи. Меджибіській фортеці вже в п'ятий раз відзначається таке етнографічне дійство, яке ми самі назвали «Гарбузова ніч у Меджибіському замку». Це такий наш варіант відродження українського етносу, української міфології. Це не тільки гарбуз, який, кажуть, є символом цього свята, але це і все те, які казки розповідали нам, які ми читали в дитинстві, які, мабуть, що і зараз популяризуються. Тому тут буде обов'язково і вій, і мавки. Локацій буде багато, ми кожен раз оновлюємо програму, і в цей раз, окрім традиційних наших конкурсів, ми розпочинаємо підготовку на наступний рік. Ми хочемо провести лицарський дитячий турнір, фестиваль спеціально для дітей. Завершиться програма вечірнім фаєр-шоу, додає Олег Погорілець. Каталог раритетів музейної колекції випустили до 90-річчя Хмельницького обласного краєзнавчого музею. Про це повідомила заступниця директора вказаного закладу Тетяна Смолій. Тут представлені також найкращі предмети з різних груп зберігання. Це і предмети археології, етнографії, історичні пам'ятки природи та сакральні. Найкраще все, що у нас є в цій книзі. Крім того, для того, щоб люди, тому що не всі предмети представлені на експозиції, ми зробили тимчасову виставку саме цих раритетів, і вони представлені в фойє нашого музею. І до кінця року всі бажаючі наші відвідувачі зможуть оглянути ці предмети, вони представлені в тимчасовій експозиції з музейних раритетів. Програму з назвою «Музика Швеції» презентують сьогодні у Хмельницькій обласній філармонії. Про це розповів диригент зі Швеції, професор Львівської національної академії імені Миколи Лисенка Даніель Хансон. Разом із камерним оркестром він підготував концертну програму, в якій звучатимуть твори шведських композиторів. Ми будемо грати виключно шведську музику. І це новий гарний досвід не лише для хмельничан, але й для самого оркестру. Ми будемо грати музику Ернста, Рема, Вірена, Версана, Атенберга. Найбільш цікавий і унікальний твір, який ми будемо виконувати, це твір Стенхамера, який має назву «Квартет номер 5». Але він має обробку датського композитора Карла Нільсона. За кілька секунд на ЮА «Поділля» продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 8-й годині.